Вікторійську медичну амбулаторію не впізнати. Повністю замінено вікна, підлога, освітлення. Оновлюється обладнання в кабінетах. Зміни в медзакладі бачили Леся Повшедна та Роман Ткаченко. Світла та простора вікторійська амбулаторія радує як працівників, так і пацієнтів. Повністю проведений ремонт дитячої кімнати, кімнати онкоглядів та прийомного кабінету. Відремонтовано коридор, стіни, стеля, освітлення та покладено нове покриття на підлогу. Все від підлоги до стелі було зроблено за європейськими технологіями. Без змін залишаються ще два приміщення – аптечний пункт, який планують зробити в наступному році, та денний стаціонар, робота над яким почнеться вже незабаром. На даний час сільська рада наша виділила кошти 20 тисяч гривень на ремонт денного стаціонару. Проведеться ремонт стін з гіпсокартону, плануємо, і може залишиться якісь кошти на мебель, може на стільці чи на якусь мебель. В планах на наступний рік провести ремонт приміщення амбулаторії ззовні, а також з депутатами сільської ради зробити стоянку для велосипедів. І меблі в нас застарілі, і необхідно по всіх амбулаторіях все-таки комп'ютерну техніку придбати, хоча б елементарні набори того ж самого принтера із сканером, той же самий комп'ютер для здачі звітів. Зараз все в нас комп'ютеризовано, всі звіти, всі будь-який папір повинен пройти через реєстр електронний, лікарняні листи і довідки всі. Зроблено капітальний ремонт ФАПу в селі Білоцерківці. Зовнішнє утеплення медичного пункту села Яцини дозволить значно скоротити виплату на енергоносії. ФАП села Усівка перевели на електроконвекторне опалення. Сільські ради також потрошку виділяють кошти і на медичне обладнання. Допустимо, Березова Рудка провела по сесії виділення коштів 35 тисяч гривень, придбала амбулаторія, медичне обладнання, і пульсоксиметр, і апарат для проведення електрофорезу, і стерилізатор, і змогли закупити ще і частину необхідної такої комп'ютерної техніки. Виділила Харківецька сільська рада 10 тисяч, також там на господарські матеріали проведуть працівники косметичний ремонт амбулаторії зовні своїми силами. І придбають вони глюкометр новий і до нього тест мух. Бо вони також, на жаль, не дешеві. В Олександрівці було проведено ремонт такого ж типу, як і в вікторійській амбулаторії. Але пожежа, яка виникла внаслідок короткого замикання, все знищила. Нанесені значні збитки. Зараз фельдшер села Олександрівка приймає хворих в іншому кабінеті. Це відноситься до компетенції об'єднаної територіальної громади. І на минулій сесії, яка була, депутати виділили кошти в розмірі 160 тисяч для проведення, для відновлення всієї такої, для відновлення всієї краси, яка там була на ФАПі. Звісно, що в порівнянні із минулим роком трошки це більше коштів, бо час іде, дорожчають матеріали. Планується десь до жовтня, можливо, до листопада всі ці роботи закінчити. Проводиться робота по забезпеченні кадровим персоналом. Влітку були прийняті на роботу 4 медичних працівники. У ФАПи сіл Грабарівка, Калиновий міст, Теплівка та Прихідьки. У нас залишився тільки один ФАП в селі Білоцерківця, де немає медичного працівника. Але я думаю, це теж робота ведеться, підбор кадрів ведеться. Я думаю, ми до кінця року зможемо забезпечити і там медичним персоналом. У цьому році Центр первинної медичної допомоги значно покращив матеріальну базу та стан ФАПів та амбулаторій. Але ще є багато над чим працювати.